В ході робочого візиту на Донеччину міністр охорони здоров'я України Максим Степанов відвідав Краматорськ. В Краматорську він поспілкувався зі студентами та викладачами Донецького національного медичного університету. Обговорювались питання подальшого розвитку вузу та проблемні моменти, забезпечення житлом викладачів-переселенців, забезпечення кадрами та підвищення рейтингу медичних професій. Під час спілкування міністр зачитав наказ Мінздрава України про дострокове припинення контракту з діючим ректором Донецького національного медичного університету Петром Кондратенко та призначення на посаду виконуючого обов'язки ректора Маю Єрмолаєву, яка є професором кафедри внутрішніх хвороб ДОНМУ. Наказом Міністерства охорони здоров'я від 17 серпня 2020 року виконання обов'язків ректора Донецького національного медичного університету покладено на Єрмолаєву Маю В'ячеславовну. Це людина, яка все своє, скажімо так, лікарське життя і наукове пропрацювала саме в нашому Донецькому національному медичному університеті. Максим Степанов разом з представниками міської та обласної влади відвідав опорну лікарню номер 3 Краматорська. Міністр перевірив, як проходять роботи по реконструкції приміщення під відділення екстреної медичної допомоги. Роботи виконуються за рахунок обласного та місцевого бюджетів. Також в рамках президентської програми «Велике будівництво» тут будується корпус приймального відділення для пацієнтів, де вони будуть перебувати до огляду лікарями. А тут буде у нас ресепшн, зал ожидання, дві оглядові. Будет комната матери и ребенка, будет санузел. Потом вход получается в корпус. А приезд экстренная медицинская? А экстренная это с другого торца. Побував міністр охорони здоров'я і в обласному центрі кардіо- і рентгеновоскулярної хірургії. Лікарі розповіли, що тут роблять практично усі види операцій на серці, в тому числі і на відкритому серці. Так, за минулий рік була зроблена 31 операція. У ході спілкування з медиками були підняті питання нестачі кадрів та низьких зарплат. Так, за словами директора департаменту охорони здоров'я ДОНОДА Володимира Колесника, укомплектованість лікарями по області складає 65%. Недостатньо у них дитячих спеціалістів усіх напрямків та багатьох вузьких спеціалістів. Взагалі, дитячі спеціалісти практично всі, я от знаю, що в Краматорську проблема з дитячим окулістом, це катастрофа, люди займають очередь чуть ли не в 3 утра, щоб попасть к узкому спеціалісту. Це реальна, огромна проблема. Максим Степанов зазначив, що розпочинається підвищення заробітної плати лікарям, середньому та молодшому медперсоналу. Вже з вересня зарплатня збільшиться на 2-3 тисячі гривень. Врачі – 70% в 14-му розрядах, там 3560 гривень, причому ці гроші 3560 плюс 22% цього ЄСВ, то все на суму не входить. І, відповідно, середній медперсонал плюс 2,5 тисячі гривень, ну, 50% мінімальне. І младший медицинський персонал 1250, 25% мінімальне. Це тільки начало. На думку міністра, головне для медиків – це професіоналізм та престижність професії. І його команда буде працювати над тим, щоб лікарі були соціально захищеними, а молоде покоління хотіло працювати в сфері медицини.